Все цінності, які належали сільській раді на першому поверсі, всі на місці. Ноутбуки, комп'ютери, т.д. і тому подібне, все на місці. Двері побиті, розломані, відеокамери знищені і все. А гроші, ви кажете? Гроші лежали в людини на столі, ніхто не взяв. Так зараз виглядає Галицинівська сільська рада. О пів на четверту ранку сюди проникли троє невідомих в масках. Нападники зв'язали жінку-сторожа та почали виламувати замки кабінетів. З другого поверху невідомі забрали ноутбуки, які отримали для Центру освіти дорослих в селі Українка в рамках проєкту «USAID Добре». Придбано 13 ноутбуків, вони прийшли позавчора і виходить, що сьогодні сталося те, що сталося. Знали тільки, ті, хто працюють тут, можливо, знали, бо є у нас двері, які, де знаходиться мій кабінет, вони прозрачні. Хто приходив у бібліотеку, бо у нас бібліотека і молодіжний центр є, можливо, не її бачили. Ну, вчора я не пам'ятаю, в обід чи вранці її склав, гардероб окремий. Бачили, не бачили, я не знаю, не можу сказати. Нападники забрали також 8 упаковок офісного паперу. Зв'язаній жінці сказали передати вітання сільському голові Івану Назару. Ломом вдарили телевізор і втекли. Це своє городе життя таке. Комусь десь, може, щось не то зробив. Може, комусь десь щось не так. А може, просто ще щось, якісь думки про... Не можу сказати зараз нічого. Пенсіонерка, яка в ніч події охороняла приміщення сільради, пішла з роботи після закінчення зміни об 11:00, сказав Іван Назар. Речниця Нацполіції Інна Парфенова говорить, жінка самостійно звільнилась та викликала правоохоронців. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій. Санкція статті передбачає покарання до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини вказаної події, а також шукають зловмисників, які причетні до розбійного нападу. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.